Фіксований тариф змінювати ціну на газ для населення не будуть, принаймні, поки що. Компанія «Нафтогаз» продовжила тариф на блакитне паливо для побутових споживачів, керуючись мораторієм на підняття цін. Як довго він діятиме, якими мали б бути ринкові ціни на паливо – про це поговоримо далі з народним депутатом, головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Герусом. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Андрію, власне, в Україні ціна на газ регульована, тобто не може зараз перевищувати 7 гривень 96 копійок за кубометр для побутових споживачів. Чи це регулювання сьогодні необхідне, чи воно, власне, обумовлене? Ну, сьогодні ми розуміємо, що є складна ситуація в Україні, і для багатьох споживачів є певні труднощі з оплатою житлово-комунальних послуг, тому якщо житлово-комунальні послуги будуть зростати, то це може створити певне додаткове навантаження і, скажімо так, серйозне додаткове навантаження для певної категорії споживачів. Тому було прийнято рішення, що ціна на газ і тарифи на газ залишаються такими самими, принаймні до кінця літа. І зараз йде пошук альтернативних джерел, за допомогою яких можна збалансувати ситуацію в енергетичній системі України. Тому, хоча тарифи залишаються стабільними, але я закликаю, щоб вчасно і в повному обсязі платити за житлово-комунальні послуги, тому що це, власне, допомагає нашій енергетичній системі пройти ті складні часи, які зараз є. А якими були б ціни на газ, якщо б регулювання не було? Іншими словами, яка от зараз взагалі ринкова ціна газу? Ну, на сьогодні ринкова ціна газу є, очевидно, вищою, десь відсотків на 30-40, а може 50, але там нюанс полягає в тому, що ця ціна постійно змінюється. І кожного тижня, навіть кожного дня, є інша ціна, тому що ринок достатньо динамічний, він достатньо волатильний. Ось. Але, знову ж таки, було прийнято рішення, щоб для населення була певна стабільність, щоб всі розуміли, який буде тариф і в травні, і в наступні місяці. Але разом з тим, дуже важливо, щоб цей тариф всі споживачі вчасно оплачували. І це стосується і тарифу на газ, і тарифу на тепло, і тарифу на воду, і тарифу на електроенергію. Тому очевидно, що ринкова ціна вища, але є тариф окремий для населення, він субсидується, але дуже важливо, щоб він вчасно оплачувався. От як ви кажете, що прийняти рішення для того, щоб був фіксований тариф. А взагалі, чи планують переглядати ціноутворення найближчим часом? І чи може змінитися вартість газу? Ну, дивіться, в найближчі декілька місяців не плануються зміни ціни на газ і тарифів на газ для населення. Що буде в наступному році, поки що важко сказати, тому що ми розуміємо, що ситуація дуже динамічно може змінюватися, і в нас сьогодні найбільша проблема, мабуть, в тому, що є серйозні і масштабні обстріли і атаки української енергетичної інфраструктури. Це стосується як генеруючих компаній, так і підстанцій «Укренерго». І в нас питання номер один – забезпечити швидке відновлення, швидкі ремонти для того, щоб всі було – і газ, і електроенергія, і тепло, і вода. І над цим зараз іде вся робота. А що буде в наступному році, поки що важко сказати, але ми намагаємося знайти резерви, які є в нас, ми намагаємося використати міжнародну допомогу, а підвищення тарифів для населення – це вже той крок, який буде необхідний, коли вже інших способів для відновлення енергосистеми не буде. Тому поки що таких рішень немає прийнятих. А що буде в наступному році, зараз важко сказати. Пане Андрій, ви вже кілька разів наголосили на тому, що населення має сплачувати, постійно має сплачувати за комірне. А власне, можете, можливо, маєте інформацію стосовно того, наскільки зараз спроможне, платоспроможне наше населення, скільки, які борги взагалі зараз існують за газопостачання, і чи вдалося за цей опалювальний сезон зекономити? Ви знаєте, українські споживачі, українські домогосподарства насправді є достатньо дисциплінованими і сплачують понад 90% необхідних платежів за газ, за тепло, за електроенергію. І досить
мала кількість споживачів, яка не сплачує. І, до речі, досить часто ця кількість, ці споживачі є не найбіднішими, а тими, хто хоче просто схитрувати, схитрити і не заплатити за послуги. В основному сплата є вчасною, і люди платять дисципліновано. І це допомагає нашій енергосистемі відновитися, зробити певні там ремонтні роботи, влітку зробити певні роботи, які допомагають нашій енергосистемі і взагалі системам теплокомуненерго і водоканалам підготуватися до зимового періоду. Тому з точки зору дисципліна є достатньо на високому рівні. Є окремі види споживачів, які не платять, але тим не менше загалом дисципліна на достатньо високому рівні. Пане Андрію, а які об'єми блакитного палива сьогодні вдалося накопичити Україні? Яка частка з нього – це газ нашого власного видобутку? Останніми місяцями і останній період ми взагалі проходимо наше споживання з використанням власне українського видобутку газу. Тобто в нас немає потреби в імпорті для забезпечення тих потреб, які є внутрі України. Якщо говорити про закачування газу для сховищ, для підземних газосховищ, то на сьогодні ми маємо лише квітень, і тільки закінчився, 15 квітня, тільки закінчився попередній опалювальний сезон, тому період закачування газу в підземні газосховища тільки розпочинається. Тим не менше, ми бачимо, що компанія НАК «Нафтогаз України» забезпечила проходження опалювального сезону, забезпечила проходження цього опалювального сезону з використанням саме українського газу. І ми очікуємо, що в травні і влітку будуть нові закупки саме українського газу. І основним фактором, який буде забезпечувати наш наступний опалювальний сезон, це є саме фактор українського видобутку і фактор українського газу. Пане Андрію, а якщо б ми купували газ за кордону, він би нам дорожче обходився, ніж власне видобування? Ну, я думаю, він би обходився приблизно в ту саму ціну. Може бути різниця близько 10%, або 10% різниця, або навіть приблизно така сама ціна, тому що в нас в Україні функціонує ринкове ціноутворення, і воно досить тісно пов'язане з тим ціноутворенням, яке сьогодні є в сусідніх європейських країнах. Тому немає суттєвої різниці між ціною газу в Україні і між ціною газу в країнах Європейського Союзу, які є сусідами з нами. Єдине, що потрібно пам'ятати, що є ринкова ціна газу для непобутових споживачів, а є газ для населення, для домогосподарств, які є нижчим ринку, і держава його субсидує. І це є дві окремі категорії для населення і для бізнесу, для непобутових споживачів. Пане Андрію, останнім часом ворог знову вдався до енергетичного терору і б'ють по наших енергетичних об'єктах. А наскільки взагалі захищені газові сховища? І чи можуть російські атаки завдати якоїсь шкоди газотранспортній системі і місцям зберігання? Ну, дивіться, якщо говорити про якісь достатньо великі об'єкти, то питання цих об'єктів дуже сильно пов'язано з питанням протиповітряної оборони. І якщо в нас є Петріоти, якщо в нас є Айріс-Ті, то тоді можна захистити такі об'єкти, які є великими, наприклад, об'єкти по видобутку газу або по зберіганню газу. Якщо ж мова йде про трошки менші об'єкти, такі як, наприклад, підстанції «Укренерго» по передачі електроенергії, то їх можна забезпечити, їх безпеку можна забезпечити шляхом будівництва певних укриттів. Тому те, що стосується газу, зберігання, видобутку, це в більшості питання протиповітряної оборони. І є складнощі, були складнощі останні місяці в нашій протиповітряній обороні, зокрема в запасах ракетів, до Петріотів, до Айріс-Ті. Але зараз прийняті певні позитивні рішення в Сполучених Штатах Америки, в країнах Європейського Союзу. Тому ми сподіваємося, що ця охорона і ця протиповітряна безпека суттєво покращиться в наступні місяці.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую, запрошую. Я нагадаю, це був Андрій Герус, народний депутат України, голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.